Доброго ранку, любі мої малята! Рада вас вітати на занятті з художньо-мовленнєвої діяльності. І сьогодні ми з вами прослухаємо вірші. Сьогодні до нас завітав дуже цікавий гість. Здогадайтесь, хто ж він? Плаває, а не риба. Стрибає, а не заєць. Співає, а не птах. Комара спіймати мастак. Дітки, здогадалися, хто це? Так, правильно, це жабка. Погляньте на неї, будь ласка. Чи подобається вона вам? А що ми можемо про неї ще сказати? Яка вона? Так, жабка весела, кумедна. Вона сидить на листочку та весело поглядає. Ця жабка, дітки, любить розповідати різні історії про своїх подружок. Ви зараз прослухаєте одну з них. В цій історії вам зустрінеться таке слово – корч. Корч, дітки, це засохлий корінь. Тож слухайте уважненько. У кущі на корчі жабка-стрикотушка упіймала уночі комара за вушка. Щоб над лугом не гасав, жабеняток не кусав. Дітки, я відчуваю, що ви посміхаєтесь. Скажіть, а чому вам смішно? Так, а що я вам щойно розповіла? Це оповідання чи, може, казка? Правильно, це був вірш. Можна сказати, що це вірш-жарт. Розкажіть мені, а якою ви бачите цю жабку? А яким був комар? А де жабка клала спати своїх жабенят? А що жабка сказала комару, упіймавши його? Молодці! Діти, наша жабка принесла нам ще одну історію про комарів та жабок. Її розповіла у своєму вірші Наталя Забіла. Це що за сила над водою угорі довгоногих, довгоносих, тонкокрилих комарів? День і ніч співають сміло, від зорі і до зорі. Довгоногі, довгоносі, тонкокрилі комарі. Вийшли жаби полювати, комарів лихих ганяти. Скік та скік, комарик зник. Другий, третій, на язик. Наловили комарів, почали веселий спів. Квок та квок, кум та кум. Кумо, кумо, де твій кум? Так і кумкають старі цілу ніч у кущирі. А над річкою вгорі все танцюють комарі. Дітки, скажіть, будь ласка, який настрій у цього вірша? Так, а чому ви так вважаєте? Скажіть мені, що ви уявляли, коли слухали цей вірш? А яку назву ви б йому дали? Так, добре. А Наталя Забіла назвала його «Комарі та жабки». Дітки, а який вірш вам сподобався найбільше? Перший чи другий? А скажіть, чому?
розумнички. Ну, а нам з гостею вже час йти. Що ви скажете нам на прощання? Так, молодці. І вам до побачення. До нових зустрічей. Я жабка реготушка, у жовтім капелюшку, під сонечком гуляю і ручками махаю. Я ручками махаю, голівкою киваю, туди-сюди кручуся і весело сміюся. Махаю, я